Слава Україні! Ситуація в Одеській області є повністю контрольованою з боку обласної військової адміністрації та військового командування. Сили оборони знаходяться на визначених бойових позиціях та виконують бойові завдання. Пізно ввечері, як і по всій державі, в Одеському регіоні лунав сигнал повітряної тривоги. Слава Богу, обійшлося без обстрілів. Ситуація на водоймищах Одеської області теж є повністю контрольованою, рівень води не є критичним. А ось критично важлива інфраструктура повністю забезпечена усім та працює, повноцінно працює в умовах воєнного стану. Бажаю кожному з нас продуктивного дня і перемоги та миру. Слава нашій нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій! Обов'язково переможемо!